Доброго дня, з вами Техфарм. Сьогодні ми в Кіровоградській області. Ось такий у нас цікавий екземпляр Евростат Темпо 8. Так, і завершили ми вже роботу нашу. Зараз будемо запускати. Залили води. І зараз прольємо і законсервуємо то солом. Так, ось таке кріплення має вигляд на 850 літрів. Ось так, нижче фар. У нас воно тут навішене вмісто замість балансирів. Так, ось шість таких млинців замість противаг, і до них чотири лижі. Чотири лижі з'єднані між собою флянцями, такими от, все на болтиках, без зверних з'єднань. Відкидні ножки, щоб ставити. Так, у нас система з двома насосами. PVM-блок стоїть у нас ззаді там. Кран на фільтр. Заправний кран. Швидко з'їм. Фільтр грубої чистки у нас тут знаходиться. Смоктувальний рукав. Система Raven, витратомір, секційний клапан, PVM блок, трійник на живлення насосів на хамоту трубному закріплений. З таким чином це все виглядає. Заправний кран. Тут настягнуто шпилькою, щоб обмежувати, щоб вона в бік не з'їхала ні туди, ні сюди. І я ж, як повторюсь, чотири такі лижі з 10-ї, з 10-го товщини металу, пластина 10 мм, млинці 16 мм. Ну і обмежувачі по боках 10. Болти 16, болти М16 тут. Їх у нас виходить 4, 16 штук. Я думаю, в принципі, міцно і надійно. З таким чином. Так. Чотири ножки відкидні, стяжними рівнями все закріплено. Тут логотип. Так, далі в нас пішло це все. До речі, ось кабелями завели. Акумулятори у нас тут знаходяться спереді. Трубний хомут. Так, трубний хомут у нас тут, 40-й рукав, кабель живлення PVM системи пішов у нас ось вниз, пішло воно відділ акумулятора, тут також трубний хомут, далі тут трубний хомут, тут трубний хомут. Андроха, тут ось ось стяжки відкусити треба, знизу, де ж шланг іде. Так, трубний хомут у нас вон там. Все це йде на камлок швидкозі, також на кронштейнику у нас. І рукав подачі рідини йде на фільтр тонкої чистки, який також закріплений на кронштейні. Пішов там на рампу ротаметрів з фільтром так само. І ось рампа ротаметрів. 8 робочих органів з манометром. Далі в нас пішла розводка на робочий орган, який знаходиться в нас сушник сухих добрих, зміщено. Форсунка 4 PSI на кронштейнику. Зараз пролієм, складемо, розкладемо. Подивимося. Так, у нас воно тут це діло приварене. Ось таким чином.
Так, тут встановлений кінцевик на автоматичне вимикання-вмикання при подйомі і опускання, і все. Ось така система в нас. Зараз включимо, ще зніму відео, як воно буде відбуватися. Так, зараз ми почали запуск. Вмикаю. Форма 70 літрів. 15 швидкість. Витягували хаботи, засіке, провели навчання оператором і агрономом. Про кріплення ще розкажу. Конструкція вся на полкових з'єднаннях. Зварні тільки ось клянці зварені. Клянці до профільної труби. Все на полках. Тут десь 40-50 болтів на 8. Скручується все. Чесно кажучи, сьогодні єлі згадав, як його зібрати правильно. Місяць назад я його сконструював, і ще згадував, як його зібрати тут. В принципі, конструкція не складна, і думаю, буде надійна. Краще буде лити. Так, ось. Так, ось. Склад у нас з куточок. Лиці. Фоки підкрутили. Рампа. Тройка тиск. Такий лайфхак постукав. Шарики вирівняв. Так, провіряємо, не тече ніде. В принципі, це все.